та перелік гостей буде неповним, коли ми не згадаємо людей, які були поруч з випускниками всі роки навчання в гімназії. Привітаємо оплесками вчителів гімназії! Традиційно право відкриття урочистостей та першого привітання надається найшанованішій людині, яка добре знає всіх випускників. Право відкрити урочистість надається директору гімназії Марії Федорівні Письменній. Доброго вечора, дорогі випускники, шановні вчителі, батьки та гості. Сьогодні ми відправляємо у щасливе доросле плавання довжиною у ціле життя наших випускників. Сьогодні залишають наш затишний гімназійний дім учні випуску 2018 року. Попереду, дорогі діти, незвідана дорога самостійного життя. Позаду щасливе шкільне дитинство, коли мама завжди поруч, коли вчителі, класні керівники зрозуміють вас, коли друзі підтримають. Усе це у вас було, усе це сьогодні. А завтра кожному із вас треба знайти своє місце в житті, вижити в такий складний час, бути завжди людиною. Що може бути дорожчого і святішого? Тож нехай множаться ваші успіхи на благо вашої родини, вас самих і нашої держави. А рідна домівка у вашому краї, рідна гімназія завжди чекатимуть на вас. Вони стануть дороговказом у здійсненні ваших задумів і мрій. Дорогі діти, нехай стелиться перед вами світлий і широкий шлях, який позначений тільки успіхами і перемогами. Щастя усім вам земного, високих творчих злетів, віри в майбутнє, як своє, так і нашої держави. Дорогі діти, ми віримо в кожного з вас. В добру путь, наші рідні випускники!